Слава нації! Смерть ворогам! Так. Україна! Понад усе! У Хмельницькому відбулося спецпогашення поштового блоку «Воїни світла, воїни добра», до складу якого входить 5 марок. Це перша поштова марка воєнної тематики в цьому році і 12-та від 24 лютого 2022 року, розповів директор Хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. Автор Олександр Якітюк. Дана марка випущена тиражем 300 тисяч блоків. Ця марка зроблена з вибірковим лакуванням. Вона є повністю в темних тонах, і відбиток, саме штемпель першого дня, наноситься білою фарбою. Марки присвячені дорожникам, зв'язківцям, енергетикам, водопостачальникам і газовикам. Представники цих професій взяли участь у спецпогашенні поштового блоку в Хмельницькому. Один із них – технічний директор «Хмельницькобленерго» Олексій Філіпчук. Ця марка – це таке символічне визнання нашої роботи, того вкладу, який ми робимо, який робимо щоденно, 24/7, незалежно від того, які наслідки ураження, тому що, перш за все, хочу наголосити, що відключення електропостачання – це наслідки війни, ворожих дій агресора, які відбуваються. Конверти з погашенням перший день тримає в руках хмельничанка Алла. Жінка розповіла, збирає колекцію марок воєнної тематики. У мене чоловік військовий, ну він на пенсії, а син теж військовий офіцер, зараз несе службу військовій, захищає нашу батьківщину, був на сході, зараз приїхав на деякий час тут і далі. Беру для дітей, для внуків. За словами начальниці відділу поштових послуг Хмельницької дирекції «Укрпошти» Наталії Усатюк, охочих придбати поштову марку воєнної тематики з кожним її випуском більшає. Є постійні клієнти, які від початку випуску військових марок беруть собі в колекції марки. Чоловіки, жінки, ну, різні є, ну і філателісти, само собою, вони беруть марки для колекції або десь на подарунок за кордон. Придбати марки з поштового блоку «Воїни світла, воїни добра» можна у відділеннях «Укрпошти». Презентація наступної поштової марки воєнної тематики, розповіла Наталія Усатюк, запланована цього місяця. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.